сповненими вільних любощів цих людей, незалежних, бодай, у своїх почуттях. А для білявих жниць я став посміховиськом. Останні мої думки були про неї. Моя дівчинко, якби ти бачила цю рівнину і ці дві річки та сонце, розчинене у повітрі, якби я міг повозити тебе на возику аж до далекого тютюнового поля. Возик цей тягає кінь із кличкою Оса. Усе життя він тягає возик по рейках, і якщо його вивести поза їхні межі, він стає зовсім безпорадний, бо звик, що його завжди ведуть. Усе життя чвалати поміж рейок – це жахливо, геш? Ну скажи! Так я розмовляв із нею. Солодкі крапельки гронської води раптом обернулися для мене гіркотою. Перед призовом на військову службу я поїхав до неї. Хотів її побачити, хотів її обійняти і розказати, що вона завжди і скрізь зі мною. Я зачекав її на роздоріжжі в гірській долині. Вона їздила сюди велосипедом до недалекого селища у школу. Коли після кількох порожніх складних фраз я нарешті усвідомив, що вона вже не моя, що я її втратив, мені аж сльози виступили на очах. Я залишився сам на роздоріжжі і дивився, як вона віддаляється від мене добре знайомою мені дорогою. Ми вже не були однаково молоді. І лише згодом я довідався, що вона познайомилася з серйозним хлопцем. Чи міг я тоді зрозуміти, що кохання теж піддається тверезим та діловим обмірковуванням? Селяни, що їхали в невеличкому поїзді, який возить із долин дерево, звернули увагу на моє засмучене обличчя. Літній горянин вирішив заговорити до мене. «Не бійтеся, молодий паничу, не переживайте так. Гітлер сюди не прийде. Що йому робити в цих горах?» Вони бачили, що я єврей, і думали, що я боюся Гітлера, до якого мені насправді було байдужісінько. Мене й тепер огорнув той самий жаль, що й тоді у поїзді, який віз мене із краю зрадженого кохання, що його я звідав під час канікул. Він залишив у мені тривале відчуття гіркоти, яке повертається до людини щоразу, коли її покидають. Щоб не образити дівчину, я обережно зняв її руки зі своєї шиї, пошепки сказав, що їй час уже вертатися, що незабаром я всіх розбуджу і що їм доведеться йти звідси. Вона знову слухняно й мовчки дозволила відвести себе до будинку. Я сидів на лавці під деревом над дорогою і вслухався в пітьму. Здалини час від часу долинав гавкіт собаки. Йому відповідав інший самітник, якого мучило безсоння. Все інше було тихо і спокійно. Тривога, чи перехід буде вдалим, прискорила наше прощання. Вони квапливо одяглися при підсліпуватій лампі, ми потиснули один одному руку, і вони пішли. Пішли обидві дівчини й Елі з переляканим єврейчиком, і я більш ніколи про них нічого не довідався. Рейхер, як і було домовлено, передав їх Барані. Що з ними сталося на угорському боці, ми не знали. Мені теж трохи полегшало на душі, коли вони пішли, бо тепер ми відповідали тільки за самих себе. З Рейхером мені було добре. Виявилося, що Елі й ті, які його супроводили, були не єдині, хто думав, що звідси можна переходити через кордон. По двох днях прийшло двоє молодих євреїв. Їх прислали сюди з Братислави. Все повторилося, тільки цього разу до Шопорні пішов з ними я, а Рейхер вартував на дорозі. Мене цікавили Барані, Шопорня і перехід через Вах. Так ми переправили до Угорщини кілька невеликих груп. Нам жилося непогано. Підвалини димаря ми облаштували на затишне житло. Перенесли сюди м'ясо, сало, ковбаси, килими та одежу.
В негоду цілими днями лежали на криші з килимами і їли. Та раніше чи пізніше всякому добру настає кінець. Група, яку вів до Шопорні Рейхер, повернулася. Барані того дня знову викликали до поліцейського відділку, і додому він не повернувся. Переправа через вах тепер була неможлива. У цій групі було тільки двоє. Один із них був поляк і назвав себе Рахміїлем Гельфготтом. Йоженко був родом із Нітри, мав неповних 16. Батьки вже були в Угорщині, але Йоженка з якоїсь причини не змогли взяти з собою. Хтось послав його тепер сюди до флейшманів з надією, що ті йому порадять, як дістатися до батьків. Замість флейшманів він знайшов тут нас. Наше товариство розширилося ще й за рахунок мого краянина Юрая Грюнвальда. Він належав до групи, створеної малому бабі, і повернувся з півдороги, не здогадуючись, що крім Рейхера не застане вже тут нікого зі своїх товаришів. Розказував, що депортації з Нітри і з Пряшева було проведено блискавично, що в деяких словацьких містах уже вивішено білі прапори на знак того, що вони очистилися від усіх євреїв. Про Банську Бистрицю не знав нічого. Білий прапор вивішувався, коли місто або фортеця капітулювали. Цього разу поразки зазнали євреї, але капітулювали. Міста здалися ворогові. Наш настрій упав до точки замерзання. До цього спричинився і Гельфот. У нього було дуже влучне ім'я і прізвище. Рахміель по-давньоєврейському означає «Боже, змилуйся наді мною», а Гельфгот по-німецькому означає «Боже, допоможи мені». Чи міг Бог покинути людину з таким ім'ям і прізвищем? Уже четвертий рік він жив життям дезертира. Не знав ні польської, ні німецької, ні жодної іншої мови, крім ідиш. Був молодий, спокійний у своїй похмурості, як уламок скелі. Коли людина нічого доброго від життя вже не чекає, вона, як правило, заспокоюється, бо знає, що гіршого, ніж є, бути вже не може. Про Польщу розповідав негарні речі. Півроку він провів на території, окупованій німцями. Відтак перебіг до радянської частини Польщі. Потім повернувся назад, звідки втік до Словаччини. Розповідав про погроми. Після окупації польських міст німці підбурили населення звести рахунки з євреями. Надзвичайно сумною була його розповідь про погром у Львові. Поліцаї вишикувались двома шеренгами, утворивши вузький коридор, і погнали ним євреїв різної статі та різного віку. Кожен міг бити їх чим хотів – палицею, камінням, голими руками. У кінці коридору стояли українські поліцаї й німецькі вояки, які стріляли у зацьковані жертви, наче в тирі. Я не хотів вірити розповіді Гельфгота. У мені усе протестувало проти неї, хоч ми з Рейхером знали, що він нічого не вигадує. У нього не було причини брехати. В середовищі, у якому я виріс, траплялися виняткові й жахливі насильства. Горяни, що жили навколо мого рідного міста, часто влаштовували бійки, але білися тільки чоловіки з чоловіками. І все ж таки, якщо на забавах чи на весіллях зчинялася бійка, то про неї довго розповідали, як про виняткову подію. Нам було смішно і весело, що Рахміель Гельфгот хотів добратися до Палестини. Його впевненість, що він туди дістанеться, була просто таки зворушлива. Після розповіді Грюнвальда про депортації з Пряшева та з Нітри, розповідь Гольфгота справила на нас гнітюче враження. Словацька доля євреїв знайшла в ній своє польське продовження, хоч він хотів нею тільки підсилити нашу рішучість не дати себе схопити і вивести.
З Южинком зі страху стався напад плачу. Всі наші спроби вгамували. Він здивовано і злякано глянув на мене, але скиглити не перестав. Слухати його приглушене схлипування було ще нестерпніше. Рішення покинути це місце, що впродовж кількох останніх днів приросло мені до серця, визріло після розмови з селянином із Гезиного хутора. Він попередив нас, що тут буде обшук, про це нібито говорили в селі. Можливо, він казав правду, а можливо, хотів позбутися неприємних сусідів і свідків, хоч нас йому не було чого боятися. Ми були раді, що про нас поки що ніхто не знає. Селянин випорожнив флейшманівський дім, повиносив звідти все найкраще. Врешті-решт, цим він не вчиняв нічого осудливого. Інші на його місці зробили б те саме. Переправитись через вах біля Шопорні ми не могли. Отож, вирішили дістатися на той бік сухим шляхом. Кральова, Кевечеш, Гошсу, Шаля, Надвагом – ці етапи нашої траси були для нас незнайомі, і десь між цими селами, які ми повинні були обійти, які ми не повинні були навіть бачити, бо ми мали йти вночі – десь між ними був кордон. Кордон уночі – то вдячна тема для хвилюючих історій. Оскільки в той час його переходили дуже часто, то всі хвилюючі історії на цю тему були приблизно однакові. Перехід або вдавався, і люди щезали на тому боці, або він не вдавався, і люди поверталися назад. Іноді зв'язані – в супроводі прикордонної охорони та собак із висолепленими язиками. Нам судилося останнє. В одному із сіл ми, за порадою селянина з хутора Гези, знайшли старого господаря, який повинен був за домовлену суму перевести нас через кордон. Час, який ми обрали для цього, був не найкращий. Хоч місяць ще й не був у повні, але вже досить ясно освітлював місцевість. Кордон я завжди уявляв собі як мур, що його треба перелізти, або як канаву, що її треба перейти. Невидимий кордон страшніший. Ми повинні були йти по зорених нивах. Ноги наші грузли в ріллі, важко від неї відривалися, бо до взуття поприлипали цілі коржі багнюки. Ще якихось кілька кроків, і ми мали опинитись на чужині, яка, за розповідями, була тоді ласкавіша до втікачів, ніж рідна земля. Старий ступав мовчки, ні разу не озирнувся, чи ми йдемо за ним. Лише іноді зупинявся, непорушно застигав, прислухався і повільно, розважливо йшов далі. Ми обминали хутори, вдалині гавкали собаки, там знову не додержувалися інструкції про затемнення. Я уявляв собі затишні сільські кухні, де пахло молоком і густим засмаженим супом із грубо нарізаною локшиною. Ми порівнялися з великими скиртами соломи. Раптом ті, що йшли попереду, злякано зупинилися. Я підійшов ближче і побачив під скиртою здохлого вола з розложистими мадярськими рогами. Хто зна, як він сюди потрапив і що тут сталося? Ми заквапилися далі й опинилися біля якогось водогону, потрісканого бетонного жолоба. Старий показав на світло вдалині. Кордон позаду – це Шаля. І, повернувшись, зник у темряві, більше не глянувши в наш бік. Ми йшли на світло вздовж бетонного жолоба. Коли перетинали путівець, що вився неглибокою улоговиною, з місячних сутінків нас окликнув по-словацькому чоловічий голос. «Стійте! Ви куди?»
Ми всі зблідли, як смерть. Рахміль Гельфгот, мабуть, теж злякався, хоч в інших ситуаціях він був самий спокій і в хвилини напруги утішав нас дивовижним виразом. «Габка страх» – то було своєрідне скорочення фрази «Наве кейне страх», тобто «нічого не бійся». «А в чому річ?» – дурнувато запитав я. «Невже тут, у незнайомому для нас селі, має так сумно скінчитися наша подорож?» «Чого це ви тиняєтесь ночами?» «Ми не злодії. Зараз же ходіть зі мною!» Нас було п'ятеро, він один. Але ми все-таки послухалися. Ми зійшли до нього в логовину, бачили перед собою тільки силует чоловіка у капелюсі. «Чого вам від нас треба? Ми нічого поганого не зробили. Це ми ще побачимо. Де ми? У Словаччині чи в Угорщині?» «У Словаччині». Старий господар нас обдурив, узяв гроші, привів нас під самісінький кордон і повернувся. «Цей чоловік відведе нас до села, передасть жандармам, ті гардистам, а може вони самі доправлять нас до концентраційного табору всереді, як дезертирів». Мені стало млосно. «Не робіть цього, будь ласка, відпустіть нас! Ми нічого поганого не зробили!» «Як то нічого? Ви ховаєтеся, тікаєте за кордон!» Подальша розмова з ним була намарна. Я ще ні разу в житті не вдарив нікого з наміром знешкодити. Для цього я почувався занадто слабким і безпорадним. Як я це тоді зробив, не знаю по сьогодні. Я нахилився по ломаку, а може я вже тримав її в руці, просто не знаю. Ми вибігли з улоговини на зорене поле і побрели по розкислій землі на світло, що, за словами старого селянина, було вже на угорському боці. В цьому він нас не обдурив. Світло щезло, і перед нами вимальовувалися контури будинків, парканів. Рейхер знав із розповідей, що в Шалі треба перейти міст через Вах, потім завернути у вуличку праворуч, і там десь живе пані Блау. Передбачливий внутрішній голос остерігав мене. Я вже хотів запропонувати, щоб ми розійшлися подвоє і перейшли Вах у брід, а не простували дорогою, однак промовчав. Легковажність і бажання довіритись спільній долі куди приємніші, ніж постійна стомлива напруга та насторога. У темній вуличці ми зустріли низького на зріст чоловіка. «Ви куди?» – почули ми цього разу по-угорському. «Додому». «Ми йдемо із Терновца, де відслужили армію», – відповів Грюнвальд з горегронським акцентом. Чоловічок нічого нам не сказав і зник. У нас іще був час змінити напрямок і заховатися десь поодинці, бодай на хвилину. Але ми цього не зробили. У гурті ми почувалися безпечніше. Із темряви виринули троє озброєних людей з рушницями в руках і наказали нам зупинитись. За їхніми спинами я побачив маленького чоловічка. Обличчя його мені не було видно. Він відразу ж зник. Мабуть, пішов висліджувати інших утікачів. Супроводжувані трьома вояками угорської прикордонної охорони, ми пройшли через омріяний міст. Шоломи із півнячим пір'ям на головах у вояків були уздоблені з обох боків поштарською сурмою, як у казках про кучерів старих поштових карет. Зразу ж за мостом, майже над самою річкою, стояла мурована будівля. Нас повели просто в підвал. Приміщення було перегороджене дерев'яними гратами. В одному з них нас замкнули всіх п'ятьох.
Ми сіли на тоненьку солом'яну підстилку і стали чекати. Рахміль гірко посміхався. «Гапка, страх!» – тихо проказав він. Коридорчиком між дерев'яними клітками походжав вояк з опущеною рушницею, старою манліхеркою. Її вже було знято з озброєння словацької армії. Минуло небагато часу, і нас повели на перший поверх. Там на нас чекав офіцер, а може старшина. У мадярських чинах я не розбирався. «Хто з вас провідник?» – запитав він підвищеним тоном. І ніхто не відповів. Провідника серед нас не було. Старий селянин уже напевне грівся дома біля грубки. «Ну?» – грізно перепитав військовий чин. Він підійшов до Йоженка і вліпив йому ляпаса. Йоженко сів на підлогу і розплакався. Коли чин ударив його вдруге, він неохоче підвівся і перелякано показав на мене. Мабуть, тому, що я нагримав на нього, коли він не переставав плакати, і що я поводився як старший ще по тобі кордону в Улоговині. Своєю дитячою головою він подумав, що провідник – це той, хто кричить і б'є. Чин підійшов до мене і почав мене розглядати. Видно було, що він розмірковував ударити мене відразу чи відкласти це на пізніше. Хвилину поміркувавши, він прийняв мудре рішення. Наказав воякам зв'язати мені руки. Звідкись раптом з'явився ланцюжок, яким припинають худобу. Приємним це не можна було назвати. Ланки ланцюжка немилосердно врізалися ребрами мені за п'ястя. До начальника мене привели по опівночі. «Пане офіцер», – звернувся я до нього, – «краще було підвищити його в чині, ніж понизити». Він поводився зі мною цілком пристойно. Наказав розв'язати ланцюжок на моїх руках і запропонував цигарку. Дозволив мені навіть сісти. Мій портфель лежав перед ним на столі, біля нього нещасна Манон Леско і Зигмунд Фрейд. «Що тобі треба в Угорщині?» «Я хочу врятувати своє життя». «Чому?» «Євреїв вивозять до Польщі, і там їх, кажуть, убивають». «То все балачки. В Угорщині в нас і своїх пейсатих вистачає. Ми теж можемо їх вивозити». «Ти Масариків шпигун», – раптом кинув він мені у вічі. Я подумав, що він зі мною жартує, і засміявся. «Масарик? Який Масарик?» «Та ж він давно помер». Але сміх мій швидко урвався. Чин схопив Зигмунда Фрейда, вліпив мені ляпаса спершу в одну, відтак у другу щоку, потім ребром книжки вперся знизу в мій ніс і почав підтискати його вгору. На очах у мене виступили сльози. «Я служив у війську в Чехії і знаю Масарика. Він висить у кожній кімнаті на стіні, так що ти мені не розказуй». Потім він довго просторікав про те, як жилося угорцям у Чехословаччині, що він не любить чехів, соколів і Масарика. Ну і, звісно, річ євреїв, бо всі євреї були чехи. Я не розумів, чому він вважає мене Масариковим шпигуном. Спробував йому пояснити, що ми ліквідували республіку, що вигнали зі Словаччини чехів, він повторив, що я паскудний жид і шпигун Масарика. «На Бога! Що в мене спільного з Масариком?» – закричав я у відчаї. «А це що?» – показав він на портрет Фрейда на четвертій сторінці палітурки книжки «Психологія повсякденного життя».
Я трохи не знепритомнів від цієї нісенітниці. Це не Масарик, це Зигмунд Фрейд. Не розігруй мені тут комедію, я знаю, як виглядав Масарик. Фрейд і справді скидався на Масарика. У нього була така сама біла борідка, тільки трохи довша. Для чину із шалі над вагом Фрейд був Масариком. Я почав його переконувати, що це не Масарик, пояснював, хто такий Фрейд, що цю книжку я взяв із собою тільки тому, що збирався вивчати медицину, і що це легко можна перевірити, що в шалі над вагом, напевне, знайдеться хоча б одна людина, яка знає, хто такий Зигмунд Фрейд і Масарик. Мій останній аргумент, здається, переконав його. Він глянув на портрет Фрейда, аби пересвідчитися, що той і справді тримає в руці дотліло до половини сигару. Потім погортав книжку і з презирством мовив: «Але це стопроцентний жид». Я притакнув: «Отож то». Я бачив, що він втрачає до мене інтерес. У його очах я впав до звичайного дезертира. Виявилося, що коли не брати до уваги двох ляпасів, яких він вліпив Йоженкові, то це був цілком порядний чоловік, хоч він і не любив чехів, соколів, євреїв та Масарика. Зрештою, чину належало давати ляпаси, навіть якщо він і був порядною людиною. На те він чин. Не знаю, яка небезпека загрожувала мені як шпигунові. Мабуть, ніяка, бо в Будапешті, куди чин послав би мене з конвоєм, дуже швидко визначили б різницю між Масариком і Фрейдом. До того ж, там не могли не знати, що Республіка Масарика вже не існує. І з цим чином шляхи наші більш ніколи не перетнулися. Уранці другого дня угорський унтер-офіцер повідомив, що нас відведуть на кордон і передадуть словацькій прикордонній службі. Поводився так, немов би повідомляв нам якусь радісну новину. Близько обіду нам наказали вишикуватися, приєднали до нас якесь подружжя, котре над ранком привели із міста, і в супроводі собаководів та собак погнали до кордону. Прикордонна область має примарний вигляд тільки вночі. Тепер, коли світило привітне сонце, пейзаж був цілком пристойний. По землі стелився дим із листя, яке десь тліло, пахло весною, деревами, що прокидалися до життя. Навколо шелестіло сухе кукурудзиння, а здалини – ген на обрії. Нам усміхався рідний словацький край. Кордони – це безглуздя, вони існують тільки в головах людей. Я йшов останнім і використовував усі свої знання угорської мови в розмові з унтер-офіцером, начальником конвою. Я вмовляв його не передавати нас словацьким органам, бо нас відразу ж включать до транспорту. Краще хай дадуть нам змогу перебігти через кордон, якщо вже ми не бажані тут, в Угорщині. Я давав йому слово честі, що ми більше не повернемося до Угорщини. Однак він радніше був би взяв гроші, а їх у нас не було. Це неймовірно, але мені таки вдалося ублагати його. Ми підійшли до прикордонної будки, вікна якої дивилися на всі чотири сторони світу. З будки вийшли прикордонники і віддали честь унтер-офіцерові. Потім усі, разом з вояками нашого конвою, повернулися до середини. На дворі залишилися тільки ми й собаки, прив'язані до поручнів. Ми повинні були чекати, поки на словацькому боці з'явиться прикордонний патруль, якому нас мали передати. З будки вийшов унтер-офіцер, відкликав мене набік,
і сказав чистою угорською мовою, що я дурень і щоб ми забиралися звідси під три чорти. Чи, може, ми чекаємо, щоб він попросив нас задати драла з Угорщини? А потім добродушно додав, що немає нічого проти євреїв, що йому байдуже, чи на світі буде на кілька євреїв більше, чи навпаки менше. Коли він повернувся до будки, я сказав своїм попутникам, хай роблять те, що зроблю зараз я. Ми побігли вздовж кордону до кукурудзяного поля, щоб якнайшвидше зникнути прикордонникам з очей. Потім помчали навпростець через поля до невеликого ліска, який був уже на словацькому боці. У цьому був чималий ризик, бо ми не знали, з якого боку і коли з'являється словацький прикордонний патруль. Ми бігли так швидко, що серце, здавалося, б'ється аж десь у горлі. Зупинилися вже тільки в ліску. Тут ми сіли й озирнулися на край, з якого щойно втекли. Ще кілька хвилин тому ми дивилися звідти сюди, та досить було пробігти кілька сотень метрів, і ми вже дивилися на нього звіддалік. Ми бачили подружню пару, яка спершу бігла разом з нами, а потім передумала й поволі поверталася до будки. Адже угорці далеко не всіх утікачів передають словакам. Одному тільки Богові було відомо, чому вони повертали назад. Може, не могли бігти, а може, побоялися взяти на себе відповідальність за власну долю. А ще, можливо, вони були не зі Словаччини. Попри небезпеку, нас охопило радісне почуття від того, що нам двічі пощастило перейти кордон. Ми знову були там, звідки починали. Та ми не мали права розслаблюватись. Треба було швидко приймати якесь рішення. Ми побігли навпростець у глиб словацької території, якнайдалі від кордону. Нічне бачення його зафіксувалося в моїй свідомості, як щось примарне, як прозорий туман, у якому пищать зайці. Гинуть воли з розложистими мадярськими рогами, брешуть собаки, тиняються люди, чиїх облич не видно, коли вони ловлять інших. Я хотів, щоб ці мої нічні переживання лишилися вже позаду. Найближче село було Кепеч. Від привітного тютюнника на краю села ми довідалися, що в селі живе землевласник єврей, що тут немає ні жандармів, ні гарди. Тютюнник бачив, що ми йдемо від кордону, і нітрохи не був цим здивований. Виходить, перелякані втікачі, забрьохані по коліна, не були тоді тут рідкістю. Я ладен був побитися об заклад, що він теж контрабандист. Це видно було з першого погляду. Ми з Рейхером пішли до землевласника, а своїм попутникам звеліли чекати нас у дворі тютюнника і не дуже висовувати носа на вулицю. У передпокої висів вінок із колосся. Мені пригадалося гаряче літо на східнословацькій рівнині. Давнє літо. Чи дочекаємося ми в Словаччині цьогорічних обжанків? Землевласник вислухав нас і поспівчував. Сказав, що нічим не може нам допомогти, ані дати грошей, бо сам перебуває під наглядом і чекає, коли прийдуть по нього. Переходів до Угорщини не знає, контрабандою, крий Боже, не займається. Мабуть, він казав це цілком щиро, бо був одягнений так, наче першої ліпшої хвилини мав покинути свій дім. Але саме тому він міг дати нам трохи грошей або загорнути щось із харчів. Був дуже радий, коли ми забралися геть. Тютюнник неабияк рознівався,
коли ми йому розповіли, з чим повернулися. Добре розміркувавши, дав нам трохи більше, як 100 крон, щоб ми купили собі квитки на поїзд або на автобус. Погодився, що ми повернемо їх йому, коли зможемо. Я подарував йому чоботи, взяті у флейшманів, бо знав, що найближчим часом 100 крон у мене не буде. У Будапешті я все одно не міг би ходити в чоботях, надягнувши святкове вбрання. У портфелі в мене лежали черевики. За селом ми поговорили востаннє. Далі уже не могли залишатися разом. Рахміль Гельфгот сказав, що їде до Нітри. Якщо звідти вивезли всіх євреїв, то контроль там буде вже не такий суворий. До того ж, у Нітрі, можливо, ще живе Йоженків дядько. По якомусь часі він ще раз спробує перейти кордон. Рейхер сказав, що їде додому в Жиліну. Ми з Грюнвальдом теж вирішили їхати до себе в Банську Бистрицю. Прощаючись, Рахміль Гельгот сказав мені востаннє: «Габка, страх!» Я й досі повторюю цю спотворену фразу, коли опиняюсь у прикрій ситуації. До середи ми добралися пішки. Без ускладнень сіли в поїзд. Коли трохи згодом я удихнув горегронського повітря, то всупереч побоюванням мене охопило приємне почуття від того, що повертаюся додому, хоч мій дозвіл на подорожування уже втратив чинність. З Грюнвальдом ми домовилися, що зустрінемось по якомусь часі й поміркуємо, що нам робити далі. Але ми так більш ніколи й не зустрілися. Мене заарештували, а що сталося з Грюнвальдом, я не знаю й досі. Я наближався до нашого дому безлюдними вулицями. Навпроти була вілла бургомістра, першої людини у Банській Бистриці. Я іноді непомітно за ним спостерігав. То був вишукано вбраний, добропорядний з вигляду пан із повільними рухами. Я не раз чув, як він промовляв на зборах мешканців міста у ті переломні роки, коли народжувалася словацька свобода. Говорив більш-менш культурно, хіба що надто часто вживав слово «діяч». Коли запалювався і прискорював темп мови, слова «національний діяч» звучали як «національний давач». У дні зародження нової держави взагалі виголошувалося багато промов. У державах, які народжуються без боротьби, нестача бойових дій має, мабуть, компенсуватись виголошуванням промов. Вигадувалися оригінальні слова. Один з ораторів називав німецьку армію «бичем у руках Божих». Інший у запалі назвав Андрея Глінку, організатора переможних змагань, «вогнеязиком» словацького духу. Глінка був сивоволосий дід і на вогнеязик зовсім не скидався. Не доходячи до краєвого суду, я порівнявся з віллою Мартіна Разуса. Тут мешкала родина цього великого письменника. Кожен, хто проходив повз віллу, зауважував: тут жив Мартін Разус. У дворі вілли я не раз бачив дівчину з вінком кіс на голові. У вікнах вілли не світилося, всі, видно, вже спали. І дівчина з роману теж. Батьки були раді, що я повернувся, і водночас дуже нещасні, бо з кожною годиною нам загрожувала дедалі більша небезпека. Обоє, і мій кремезний батько, і дрібненька мати, спакували багаж вигнанців, щоб першої ліпшої хвилини могли вирушити в дорогу, яка вела у невідомість. Я розповів батькові, що розказував Рахміль
Гельгот про Польщу і повідомив своє рішення, що нікуди не поїду. Батько нічого на те не сказав, а мати тихо плакала, ледь погойдуючись у своєму жалю, і весь час повторювала: «А куди ж ти поїдеш, га? Скажи, куди?» Цього ще не знав навіть я. Ми разом утішали одне одного, що 2 дні матимемо спокій, бо завтра мала бути Страсна субота, потім Великдень, а відтак обливаний понеділок. Не станеш, християнська держава, грішити у такі великі свята. Однак виявилося, що депортація євреїв – не гріх. Я ще спав, коли вранці у наші двері різко постукали. Напівсонний я подумав, що так може стукати тільки хтось дуже самовпевнений. Я почув, що батько пішов відчиняти. Потім він підійшов до мого ліжка, нахилився наді мною і тихо сказав: «Прийшли по тебе, довідалися, що ти вдома. Хтось мусив тебе побачити. Можливо, їм не вистачало когось для повного рахунку. Цього ж жандарма я не знав. У гардійській уніформі був добрий наш знайомий перукар. Цивільного зі списком у руках я впізнав також. То був чиновник із краєвого суду. «Ви мали поїхати ще з першим транспортом», – сказав він діловим тоном. Він мав офіційний дозвіл на подорожування. Потім його тут не було, через те й не зміг поїхати з тим транспортом. «Ніякого наказу він не порушив», – пояснила мати. «Не поїхав з першим, то поїде з другим, а як не з другим, то з третім або з 10-м, але все одно поїде. На насіння тут у нас не залишиться. Такі чоловіки, як він, потрібні там», — співчутливим голосом продекламував чиновник із краєвого суду і закреслив у списку моє прізвище. Мати на швидку руч вкинула у стару валізу кілька сорочок і якісь харчі. Потім відвернулася до стіни, вперлася у неї чолом і тихенько заплакала. Батькові дозволили йти за мною аж до жандармського відділку. Однак до середини його вже не пустили. Він цілих 3 години чекав на дворі, щоб провести мене до близької залізничної станції. Розмовляти ми вже не могли. У жандармському відділку, крім мене, зібрали ще кількох дівчат та юнаків. Нас вели дорогою, як злочинців. Батько йшов тротуаром разом з іншими батьками та родичами заарештованих, щоб, бодай так, на відстані супроводити нас і бачити ще якусь хвилину. На станції нас двох, мешканця Банської Бистриці Йозефа Рінгвальда і мене, завели до окремого купе вагона, решту загнали до інших вагонів. За яким принципом нас розподіляли, я не знаю. Дівчат буцімто везли до патронки, решту – до Жиліни. Нас – ні. Я просив батька, щоб він не чекав відходу поїзда, щоб ішов додому до матері. Він мовчки кивав головою, проте й далі стояв під вікном вагона. Мене це дратувало, бо він тільки затягував наше прощання, під час якого нам уже не було чого сказати один одному. Поїзд повернув за стрілками, і батько зник мені з очей. Тоді, на Бистрицькій станції, я бачив його востаннє. Це вже був не мушкетер. Це вже був пригнічений горем чоловік, хоч своїм високим зростом іще перевищував інших. Через той його високий зріст я міг виразніше бачити його сум. Невдовзі обох, і батька, і матір,
відвели в двір єврейської школи на вулиці Лазовній, звідки їх відправили до Жиліни, а звідти через прикордонне село Звардонь кудись під Люблін, нібито на вірну смерть. Моє життя розкололося на дві половини. Перша з них відкололася від нього, як відколюються брили від айсберга. Звістка про їхню сумну долю застала мене вже в таборі серед в'язнів, кожен з яких утратив когось зі своїх близьких, отож я не мав кому й пожалітися. Про брата мені теж нічого не було відомо. Я зачекав, поки споночіє, а тоді тихо заплакав, уткнувшись обличчям у солому. У горній штубні нас пересадили в інший поїзд. До Прєвідзи ми прибули увечері і не мали де спати. Мабуть, тут іще лишилися якісь євреї, то нехай вони вам допоможуть, сказав жандарм, який супроводжував нас зовсім вільно і більшу частину дороги проспав. Ми постукали до Геймана. Геймани володіли консервним заводом овочів, і нам сказали, що для них зробили виняток, що в них завжди зупиняються євреї, яким немає де переночувати. Нам відчинив люб'язний наш жандарм ліг на єдиному дивані і відразу ж захріп. Молодий Гейман іще хвильку з нами поговорив, дав нам повечеряти. Розповів усе, що знав. Цікаво, вкотре вже? Утішав нас непідтвердженими відомостями. Що він іще міг для нас зробити? Я довго не міг заснути. Сонним зором бачив широкі зорані ниви і важкі дощові хмари, які пливли зовсім низько над землею, освітлені по краях місяцем, що був уже вповні. Я чув, як пищали зайці, що парувалися теплої весни. Згори до мене нагиналося гілля дерев, яке закінчувалося пальцями, наче людська рука. Чув приглушений плач моєї худенької матері, і на силу стримався, щоб і собі не розплакатись і не розбудити тих, хто спав поряд. Візок звернув на путівець. На роздоріжжі стояв дерев'яний сарай. Мабуть, це був якийсь перевалочний пункт, бо тут закінчувалася вузькоколійка, котра тяглася вздовж путівця. «Уже недалеко», – сказав Кальман. Я тоді й гадки не мав, який страхітливий зміст може пов'язуватися з цими звичайними словами – перевалочний пункт. Путівець підіймався на пологий пагорб. Довкола були поля, просяклі весняною вологою. Ранковий туман укривав землю. Біля дерев'яних воріт у високій огорожі з колючого дроту візок зупинився. Ніде жодної ознаки життя. Хлопчак зіскочив з візка і крикнув. «Панове гардисти, ви спите?» За ворітьми була військова вартівня на одну особу. З неї вийшла темна постать гардиста з гвинтівкою за плечима. Чорне прогумоване пальто – чорні чоботи, чорна уніформа військового крою, довгий чорний кийок, який теліпався аж нижче колін. Усе чорне в білому тумані. Гардист відчинив ворота, без ніякого інтересу глянув на візок і на нас. Дав знак хлопчакові в'їхати, кутасте селянське обличчя. Хлопчак цьохнув батогом, візок зарипів і перетнув лінію, за якою починався табір. Коник сам зупинився перед довгим одноповерховим бараком. Наш жандарм поправив на собі уніформу перед службовим актом
який мав зараз відбутися. Ми висіли, поставили валізки й клунки на мокру землю, попрощалися з русявим візником. Гардист увесь час стояв біля відчинених воріт. Не встиг візок виїхати за ворота, як його огорнув густий туман. І з того світу ще якусь хвилину долинав його гуркіт по бруківці. Потім уже й цього не стало чути. Слуга закону важко роздивлявся на всі боки, гардист навіть йому не вділив бодай хвилинку уваги. Таких жандармів сюди приїздило, мабуть, дуже багато. Жандарм, досі тихий, апатичний чоловік, раптом гаркнув на нас. «Чекайте тут! Зрозуміли?» Так наче ми могли чекати десь інде. Ми не розмовляли, не було про що. Боялися, щоб не зробити чогось такого, що тут заборонено. Може, за нами стежить гардист із вартової будки, а може, хтось інший. За кілька хвилин із барака вийшли заспані гардисти і наш жандарм. Зупинилися перед нами і почали нас оглядати. Найвищий із них підійшов зовсім близько і суворо уп'явся нам у вічі. Подібна процедура була мені відома ще з військової служби. Гардист випробував нас, чи ми справжні чоловіки. Не знаю, може йому раптом здалося, що я думаю про нього щось недобре, хоч насправді я взагалі не думав про нього, бо він роздратувався. Ну, я стояв як гроз перед Бобульським і не знав, чого він від мене хоче. Він ударив мене тильним боком долоні по обличчю. Удар кислявим боком руки набагато неприємніший, ніж ляпа з долонею. Я справді не знав, чого він хоче. Ну? Можливо, я дивився на нього без особливої поваги. Іншої причини, за винятком того, що я єврей, я не бачив. Бо з цієї причини я опинився тут. «Скинь шапку!» «Я не ношу шапки!» «Жид повинен скинути з голови шапку, навіть коли в нього немає голови!» Гардисти і жандарм, які стежили за церемонією зустрічі, що мала виховне значення, зареготали. Йшлося про суттєву інформацію. Новачок мав усвідомити, де він опинився. «Чому в тебе немає зірки?» «Я тільки недавно повернувся з військової служби, і мене відразу ж забрали сюди. Я не хотів дістати другого ляпаса. Стояв непорушно, згідно з вимогою військового статуту. Можливо, це справило на гардиста добре враження. Те, що йому спершу видалося моєю зарозумілістю, було звичайною військовою витримкою. «Тут тобі зірка ні до чого», – мовив він уже трохи лагіднішим голосом. «Тут ти побачиш усі зірки відразу, зрозумів?» Жарт із Він повів нас у глибину табірного простору. З туману перед нами виринули довгі одноповерхові бараки. У порожній кімнаті гардист примусив нас висипати вміст свого багажу і гумовим кийком, наче щупальцями, усе перекидав. У Рінгвальда забрав запальничку. Палити тут було заборонено. Реквізував у нього й пляшечку алкоголю, яку той прихопив із собою, щоб зігрітися, та краватку. Ще обурився, що в того багато шкарпеток. У мене не взяв нічого. Не було чого. Навіть не запитав, чи є в мене цигарки. Може, хотів цією байдужістю до мого скарбу компенсувати ляпаса, яким почастував мене під час зустрічі.
Ми повкидали речі назад у валізки й перейшли через трав'янистий простір до довгого барака. Біля барака походжав інший гардист із гвинтівкою за плечима. Відчинивши двері до однієї з кімнат, він жестом наказав нам туди зайти. «Старший по кімнаті, приймайте поповнення!» – гаркнув гардист, який провів з нами церемонію зустрічі. «Слухаю, пане начальнику!» – вигукнув якийсь єврей, бездоганно виструнчившись. Двері за нами зачинилися. У кімнаті стояло важке, сперте повітря, як у переповнених солдатських казармах або в спортивному залі, який довго не провітрювали. «Ви щойно пройшли презентацію. Моє прізвище – Флейшер. Того гардиста, який вас зустрічав, звуть Великий В. Бо є ще й Малий В. Добре це запам'ятайте і уникайте його, де тільки можна. У вас лишилися якісь цигарки?» На усміхненому обличчі Флейшера я не побачив ані натяку на паніку, яка охопила мене. Він сподобався мені з першого ж погляду. «Для смерті ми були народжені, для смерті ми виховали наших дітей. Смерті не зможуть уникнути й ті, що живуть у розкошах». Флавій Йосиф. Іудейська війна. Коли людина потрапляє у в'язничні мури або за колючий дріт, їй здається, що життя тут буде простіше, немов би зменшиться у своїх вимірах. Згодом з'ясовується, що воно тут іще складніше і важче, ніж там, на волі. Там, на волі, можна уникнути складної ситуації. Тут нема куди від неї ухилитися. Але все це я зрозумів пізніше. Місце мого вимушеного перебування творило замкнуту панораму. Вона відкривалася переді мною щодня понад табірним колючим дротом. Я хотів би тут спростувати той забобон, ніби опис середовища – це звичайний прояв фабульної безпорадності, і що це обов'язково має бути на початку. Новаки занесено, мабуть, тільки на спеціальні карти. Табору немає на жодній з них. Він розташувався під схилами гірського пасма в Тачнік. Долина річки Нітра мальовнича, як усяка долина на світі. Її облямовують з двох боків гірські масиви. Гірське пасмо Рокоша скелясте, гребені його творять гострі скелі, безкиди та рідкі ліси. Гірське пасмо Втачника багате на ліси, води, стрімкі вершини й гірські луки, лазіки. Місцеві жителі називають їх ласками. На схилах обох гірських пасом розкидані села й хутори. Міста розташовані внизу, у долині. Уздовж річки й шосе веде залізниця. Із табору було видно також дахи та костельні вежі Прєвідзи. Всі словацькі міста мають майже однакову історію. Вони виникли і розвивалися після татарських нашесть за участю німецьких колоністів, яких запросив з Німеччини правитель. Вони мали право влаштовувати ярмарки, збирати данину, варити пиво й стинати непокірні голови. Тут були рештки укріплень різних історичних періодів, старовинні споруди й обшарпані будинки. Прєвідза була окружним центром з установами, школами, крамницями, шинками, двома кав'ярнями й готелем, місцевою верхівкою й інтелігенцією, п'ятьма поліцаями. Над недалеким курортом із термальною водою височив шляхетний замок,
що, як і більшість фортець та замків у Верхній Угорщині, належав графській родині Пальфі. Стрімкі гостроверхі вежі Бойніцького замку було видно здалеку. На одній із них висів великий металевий терновий вінок. Розповідають, ніби один із Пальфі хотів одружитися з англійською принцесою і привести її до Словаччини. Коли він перерахував королівській родині, який у нього маєток, яким майном він володіє, його принизливо висміяли, мовляв, цього майна не вистачить навіть на обручку для принцеси. Засмучений граф повернувся до свого замку, ізолювався від світу. На протилежному боці під схилами Втачника бувавніють руїни середньовічного замку, зруйнованого рицарями-розбійниками. Трохи нижче цих руїн лежало сільце Подграддя. Сілець із такою назвою в Словаччині налічуються десятки, може сотні, під кожним замком. Годилося б тут сказати щось і про села Цигель, Кош, Себедраже, Мала і Велика Легота, бо вони пов'язані з моєю розповіддю про життя у таборі, але заради дотримання послідовності доцільніше буде перейти від географічного опису і давнини до сучасності, яка тоді в цьому краї почалася для мене не дуже радісно. Багато чого з пережитого нами зберігається в нашій пам'яті, мов згадка про опіки. Про них нам хочеться розповісти докладніше, поки вони нас болять і поки від рани не залишився тільки слід. Я намагаюся приборкати такі спонуки, хоча час, проведений у бараку колишнього складу боєприпасів, який перетворили на концентраційний табір, пече мені, наче слід від опіку. Я вже й раніше стикався з різними видами нелюдської поведінки. Був свідком погрому в Братиславі, але безпорадність і беззахисність тяжче за погром. Погром прошумить, неначе повінь, і знову настає спокій. А коли тебе викидають на людський смітник, як непотрібну річ, це зовсім інше. Погромники переходили з будинку до будинку, з помешкання до помешкання, трощили все, на що їм тільки ставало сили, і били людей аж до повного знесилення. Потім ішли геть із життя, бо й так можна назвати тодішнє наше існування, поверталося на звичну колію. У подіях, що мали місце в новацькому таборі, не було нічого особливого, якщо їх порівняти з життям у польських таборах смерті. Вони були тільки прелюдією, але сприйнятливий слухач уже під час прелюдії може визначити, якого рівня буде опера і чого від неї можна сподіватися. Новацька прелюдія дала змогу навіть при крихті уяви мешканців табору скласти собі картину того, що їх чекає. Легенди, буцім ми йдемо на роботу, буцім у Польщі євреям забезпечують стерпне життя, усе це була брехня і втіха, якою себе роздраджували зневірені люди, бо їм не залишалося вже нічого іншого. Гардисти, які конвоювали транспорти аж за межі Словаччини і не могли стримати язика за зубами, розказували, що вони бачили, коли передавали німцям вагони з депортованими євреями. Вони не знали конкретно, що з тими бідолашними буде далі, але запевняли в один голос, що вороття назад їм уже не буде.
Без певності у цьому вони до нас ставилися б інакше. У моїй пам'яті часто поставали сцени, які розігрувалися на залізничній станції, коли німці приймали польських військовополонених з Оремового лазу. У таборах смерті вбивали без причини. У Новаках – ні. Мені снилося, що я лежу на весняному сонці серед подушок, які мати клала на північний дашок провітритися. У дворі хтось вибивав килими. Удари по них були щораз сильніші, і я від цього збудився. Я дивився на позападалі обличчя товаришів по нещастю. Мені вже був знайомий цей вираз непорушної летаргії. У сусідній кімнаті нашого барака гардисти підвісили якогось єврея за руки під стелю і били його по ребрах, аж поки він спустив дух. Казали, ніби в нього була якась статева хвороба. І це гардистів страшенно обурило. Труп відвезли до Прєвідзи, бо в таборі нікого не ховали. Чотири великі об'єкти колишнього складу боєприпасів з'єднувала вузькоколійка. Бараки були розташовані один від одного за добру сотню метрів, щоб випадковий вибух не спричинив вибух у сусідньому бараку. На об'єкті номер один був концентраційний табір. У планах депортації враховувалося тимчасове розміщення близько 4 тисяч чоловік. Для них об'єкт номер один означав останню зупинку, місце, з якого все життя було вже в минулому. Тоді як об'єкт номер два означав іще надію. Тут набагато раніше організували трудову колонію для зосередження в ній євреїв, щоб вони не псували вигляду словацьких міст. Коли згодом було прийнято рішення про транспорти, для євреїв підготували тимчасове розміщення на зосереджувальному об'єкті номер один. Об'єкт номер три стояв пусткою, об'єкт номер чотири – демонтувався. Три об'єкти колишнього складу боєприпасів, на кожному з них 10 бараків, починаючи з літа 1942 року, замінили на 3 роки домівку для 1500 євреїв. Тут жили й працювали родини, тут підростали хлопці й дівчата, умирали старі, народжувалися діти. Але все це буде пізніше. У нашому бараку не було й сотні душ. Гардистів же, які нас тут охороняли, було понад сотню. Перший транспорт відійшов із новацького табору наприкінці березня. Ми були часточками цього першого транспорту. Або схопили під час випадкових перевірок. Тим часом, як з інших концентраційних таборів, із Патронки, Середі, із Жиліни, один за одним відходили транспорти. Квітень для нашого табору минув спокійно. Спочатку масово не вивозили, очікували. У найбільшій кімнаті барака було, мабуть, із 30 лікарів різного віку. Серед них були відомі хірурги, гінекологи, психіатри. Вони поводилися з гідністю, впевненості в собі їм, мабуть, додавав досвід. Бо їм доводилося бачити людей у хвилину їхньої слабості. Гардисти обходилися з ними тактовніше, ніж з іншими, напевне, з поваги до людей, здатних лікувати. Можливо, вони відчували, що лікарі на них дивляться, як на хворих. Атавістична повага і страх перед шаманами, чарівниками та слугами надприродних сил заважали їм поводитися з ними суворо.
Були такі, які приходили до них проконсультуватися про свої недуги і про недуги своїх родичів. Вони робили це потай, бо гардистові заборонялося розмовляти в таборі з євреєм, за винятком хіба, коли цього вимагало виконання службового обов'язку. Гардисти доносили один до одного, якщо помічали, що хтось із них розмовляє з євреєм. Гардист, на якого заявляли, мусив сплатити штраф. Пізніше цієї заборони вже не дотримувалися. Гардист П, добродушний і недалекий розумом селюк із сусіднього села, привів якось свою матір до кімнати, де жили лікарі. Вишикував їх по стійці струнку, поклав ногу на лаву, і один із лікарів мусив виглянсувати його чоботи. «Відтепер ти більше не будеш лікарем, жиде», – поглузував він із лікаря, який нахилився над його чобітьми. Гардист хотів показати своїй матері, який він тут пан, хотів довести собі, що не боїться шаманів, позбавлених сили. Приниження в таборі було поширеніше, ніж брутальність. Як правило, вони комбінувалися. Якщо людині заборонити, приміром, умиватися, то потім через бруд можна нею гидувати і всіляко глузувати з неї. Огида досягає кульмінації, яка змінюється агресивністю щодо брудної жертви. У кожному бараку було 10 кімнат, по 5 на кожному боці. На час мого прибуття був заселений тільки один бік, що виходив на Нітранську долину. Крім лікарів, у них розмістилися бездітні сім'ї. Жінок було відокремлено від чоловіків. Кімнати цілий день були зачинені. З них виходили тільки ті, що розносили їжу. Вона варилася у віддаленому кутку об'єкта. Куховарили вояки. Страви, які ми одержували, могли називатись по-різному, як завгодно. Уранці і ввечері чорна кава й така тонесенька, що аж світилася, скипка хліба, на обід – юшка. Але ця назва лише приблизно відбивала її суть. Ішлося бо про рідину, яку легко можна було вважати спільною назвою усіх юшок. Приблизно за тиждень нас на кілька хвилин випустили на повітря. Я хитався від слабості, неначе муха після зимової сплячки, коли на неї вперше пригріє весняне сонце. Приміщенням спільного користування був відхідок. Величезна вигрібна яма квадратної форми з масивними поручнями, на яких ми сиділи. Коли хтось із нас озирався, то він бачив тільки голі білі сідниці. Тут ми висиджували всі гуртом раз на день і розтягували час, хоч не було чим. Мені пригадалася розмова між двома худими студентами з якогось гумористичного роману. «Ти йдеш працювати до того скнари, та в нього ти не матимеш навіть чим випорожнитися, не те, що наїстися». У романі це, звичайно, сказано куди непристойніше. Тим часом, як ми, наче ті ворони на плоті, трималися поручнів і тихо гомоніли, за дверима відхідка у чорній уніформі стояв вартовий нового європейського порядку. Дні справді повзли повільно, як євреєва шкапа із відомого прислів'я, а проте ми бажали собі тільки одного, аби завтрашній день був такий самий, як той, що тільки-но минув. Ми стояли біля вікон і дивилися на далеке пасмо Рокоша, на вежі Бойницького замку і на вінок страждань графа Пальфі. Та найчастіше ми дивилися на дорогу, що вела з Коша і була облямована тополями. Графік прибуття потягів знали вже на пам'ять.
Коли прибував потяг, ми дивилися на дорогу, чи на ній не з'явиться візок, заряджений худим коником, яким поганяє русявочубий візник. Ми були дезертирським бараком, тож наш склад поповнювався новими в'язнями, бездітними подружжями, жінками, чоловіками, які приносили новини з зовнішнього світу. Ці новини були для нас невтішні. Із Жиліни, із Середі, із Братиславської патронки безперервно відходили транспорти. По всій Словаччині хапали євреїв і вивозили.